Сила. Синча. Да, дают. Шановні жителі нашої громади, шановні гості, сьогодні ми з вами провели чудовий захід. Як завжди, всі наші заходи для того, щоб зібрати підтримку для наших хлопців, для наших захисників, які дають нам можливість з вами, так як сьогодні, відпочити, отримати гарні емоції. А ми їх повинні завжди і всьому підтримувати. Сподіваюся, коли ми підведемо підсумки сьогоднішнього збору коштів, то вони порадують всю нашу громаду і всіх присутніх на сьогоднішньому нашому заході. Дуже дякую учасникам «Синча Трофі 2023», які, незважаючи на свою зайнятість, незважаючи на військовий стан, сьогодні брали участь у наших змаганнях. І особливо хочу подякувати жителям нашої громади, активним жителям нашої громади, Вані і Ромі. Завдяки їм сьогодні відбувся цей захід. Будь ласка, оплески нашим хлопцям. Вони прийшли з пропозицією провести цей захід. Вони прийшли з пропозицією провести його не просто для задоволення, а для того, щоб підтримати Збройні Сили України і конкретно підрозділ, якому служить наш Рома. Зараз ми перейдемо до нагородження. А до початку нагородження основного я зараз хочу надати слово. Буде слово, чи тільки передасте солодкий подарунок? Один із гостей нашого заходу, Олександр Миколаєвич, хоче віддячити нашим хлопцям Ромі і Вані солодким подарунком. Це великий торт з логотипом сьогоднішнього заходу. Шановна громада, я ваш гість із сусіднього регіону Сумської області. Дякую вам, що ви організували сьогодні таке свято. Дякую вам. Дякую організаторам цього свята непосредственно. Хто? Я не знаю. Да. Ви підійдіть сюди, будь ласка, хлопці. Підійдіть сюди, будь ласка. Я з великим задоволенням сьогодні їхав сюди. Мене сюди запросили мої друзі Наталія Вікторовна і Сергій Миколаєвич. Я приїхав, щоб підтримати їх сюди, підтримати вас, хлопці. Слава ЗСУ! Дякую вам! Дякую вам! Слава Україні! Героям слава! А де торт? Від себе особисто, від своєї сім'ї, від всіх жителів Сумської області хочу вам вручити це невеликий подарунок. Да. Цей невеликий подарунок. Я думаю, що повинні ми вгадати були, не знаю. Так воно називається чи не так, але ми старалися. Все. Дякую вам, хлопці. Дякую вам. Дуже приємний початок нашого нагородження. І я зараз з великим задоволенням хочу вручити подяки Малахову Івану і Портяному Ромі за те, що були організаторами. На жаль, у них не вийшло провести цей день так, як їм хотілося. Ну, все в нас добре. Це спорт, це змагання. Сподіваюся, що ця традиція у нас буде ще на довгі-довгі роки. А зараз з допомогою наших ініціаторів
ми розпочинаємо нагородження. Слово для зачитання. Слово для зачитання подяки я надаю Вані. Раз. Дорогі учасники, дуже вас всіх вітаю, що ви до нас завітали. Дуже дякую нашій сільській раді, сліпухові Наталії Вікторівні. Якби без них я б цього свята не зробив. І так я наголошую, як би сказати, учасників подякувати. Подяка наголошується Глушко, бортовий номер 8. Номер 8. Нема. Гребінка, Полтавська область. Томенко, борт номер 12. А де? Борт номер 1, Костюк. 91, 91 борт. Парол. Охріменко, борт номер 7. Ні, востокове. Отлично їхав. Опанасенко, номер 25. Что да, они сошли там на первом круге. Колесник, номер 19. Воды нахлебались. На Чирокі, по-моему. Да, Чирокі. Чирокі, дым серед с ментулом. Тоже на первом круге он там. Я даже знаю, о чем он. Чирокі. Это все. Дым сигарет с ментолом. Пьяный угар качает глаза. Ты смотришь другому, который тебя ласкает. А я нашел другую. Номер 2. Дуже мені важко казати, до номер 2. Козак, Орол, 4-4. Усатий такий, дядько. Нема. В лагері. Андрій, Ром, забери його номер. Все, подякуй. Борт номер 88. На Ніві. Борт 60. Ляшенко, борт номер 70. Молоді хлопці, молодці. Тойота 70. У нас, як сказати, масовка, так.
Третє місце в категорії «Лой». Номер 16. Куропятник Б. Ліво. На тумбочку. На подіум, на подіум. Нівка, нівка. А штурман де? Самий крикливий із прилуг. Номер один. Паджері, іди сюди. Друге місце. Дорогий дружок. Понял. І я думаю, піднімайте ваші руки. Газик, наверное, что-то. Дуже високо. Перемогла в категорії лайті наша Полтавська область. Чорнухий, Білецький, Владислав, Г-66. Перше місце. Фото на пам'ять. Костя Картуз. Завод. Третє місце. Категорія квадро. Это на этот гольфкар. Завод. Ямаха. Вот он, да. Костя. А так квадро с баги шли в одной категории, значит. Но. Запрошую до цього мікрофону самого ворочого чоловіка на цьому світі. Друге місце – Дайнек Андрій. Завод, Багі. Маврік. Я можу йому навіть дати розказати якесь слово. Так. Хочу подякувати організаторам цього мероприємства. Це тяжкий, нелегкий час. Організувати таке діло – це приємно. Щоб хто не казав, ну, треба теж відволікатися, допомагати нашим військовим, від себе особисто, від своєї сім'ї. Ми потім передамо сертифікат на комплект резини Романові на машиннику. Ми, думаю, зберемо. Розмір і модель ми потім відкоректуємо. Слава Україні! Слава! І все буде Україна! Молодець! Ну і перше місце на жовтий квадрик. Батрак Андрій, перше місце. Станьте на тумбочку всі. На тумбочку станьте, що ви там стоїте? Любі друзі, хто знайшов такий ключ чорний від Мерседеса, будь ласка, поверніть. Якщо є, такі піднесіть сюди. На сцені об'являли. Вставайте на подіум, фото на пам'ять. Як кажуть, артилерія. А? Третє місце. Наверное, газик. УАЗик большой такой. Гадяч. Да, УАЗик большой. Горбун Сергій. Чорний УАЗ. Чорний большой УАЗ, да. Да-да-да, это он. Молодцы. Хорошо.
Ми ще похлопаємося. Друге місце борт, я так всі думаю, розуміють, категорія хард, борт номер 11. Да. Нива, Драчковський Володимир. Одинадцятий номер. Місто Прилуки. Що до вас так много? На поділ. Танцюємо. Ну, а тут я так розумію, вже, щоб і не було обід, тут ясно хто. 44-й. Полтавська область, Гадяч. Борт номер 244. Гавриш Валера. Всі балки позабрав, навіть в магазинах не осталось. Йома, опять ему лед-балку. Сколько у нього тих лед-балок? На добре діло. За балки я розкажу. Балки всі, які Валера виграв, він подавав всі на ЗСУ. Хлопці світять, усіх сліплять наших противників. Щоб ви розуміли. Ну, я думаю, розумію. Фото і можна зробити загальне фото з усіма можна. Учасниками. Нужно. Джеб-джеб! Ура! Джеб-джеб! Ура! Джеб-джеб! Ура! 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 Слава Україні! Слава! З перемогою нас! Дякуємо всім, що привітали до нас. Все, спасибо. І дякую нашому ОТГ, Комодовську і Наталії Вікторівні Сліпокою. До свидання. До зустрічі.